Краків. Вулиця Посельська. Пересікає старе місто від вулиці Домініканської до колишніх міських мурів через вулицю Гроцьку. На цій вулиці знаходиться будинок Краківського магістрату. Археологічний музей і інші цікаві будинки. Ми знаходимося на одному з найстаріших шляхів сполучення в Кракові. Нинішня вулиця Посельська була прикордонною околицею поселення Окул, якому у 1321 році король Владислав Лікоть надав міські права. Ця частина міста була включена до складу Кракова лише на рубежі 14-15 століть. 1401 рік вважається остаточною ліквідацією Окула, коли король Владислав Ягайло переніс межі міста і дозволив будівництво біля підніжжя Вавіля. Нині вулиця складається з двох частин, як це було з часів раннього середньовіччя, але ніколи не вважалося єдиним маршрутом руху. Вигнута частина, що веде від вулиці Домініканської, колись Домініканського цвинтаря, до вулиці Гроцької, називалася вулицею Святого Петра або алеєю Святого Петра. Ділянка, що вела від вулиці Гроцької до міських мурів, а тепер парк Панти, називалася Посельською або Легацькою. Ця назва походить від резиденції апостольського нунція, тобто посланника Ватикану, який знаходився в будинку під номером 9. В адміністративному відношенні вулицю об'єднано в 1881 році. Саме тоді з'явилося тверде покриття у вигляді кам'яних кубів і освітлення. Спочатку газове, а потім електричне. Пропонуємо прогулятися разом по цій колоритній вулиці. Почнемо нашу прогулянку з вулиці Домініканської, тобто у протилежному напрямку, ніж вказують номери будинків. Будинок номер 22. До середини 17 століття тут був палац Осолінських, який згорів у 648 році. До кінця 18 століття ділянка була церковною власністю. У 1819 році дві жінки, Агнешка Ржепецька та Маріана Єржмановська, купили будівлю і організували в ній корчму під Чорним Орлом. Готельні традиції збереглися до наших днів. Будинок номер 19. Наприкінці 14 століття тут були хати. Дом Віта Ствоша. Будинок номер 7.
Будинок колись називався «Затіше» або «Палац Гебдовських». Остання велика реконструкція відбулася на початку 19 століття. Понад два століття будинок не змінював свого вигляду. Тому сьогодні ми бачимо його таким, яким він був після останньої модернізації. Класицистичний фасад пожвавлюють дві напівкруглі аркади. Одна з них є входом до залу. Над входом розміщено герб соборної капітули «Три корони». Традиційно в цьому будинку проживав папський легат, тобто посланник Ватикану в країні. Бокове крило магістрату на вулиці Посольська, 6 прикрашає непримітна дошка, яка інформує про те, що в будинку, який стояв на цьому місці, в юнацтві близько 1869 року жив Джозеф Конрад, великий англійський письменник польського походження, уродженець України, село Терехово під Бердичевом. У Кракові проводиться щорічно великий фестиваль Конрада, на який приїжджають літературні зірки з усього світу.